Почнемо з того, що після майже трирічної перерви Прага поверне свого посла до Москви. Новим амбасадором, як повідомило чеське МЗС, стане Даніель Коштовал, колишній заступник міністра оборони. Він має вступити на посаду у перші місяці 2025 року. Послів у Росії мають ключові країни, які є стратегічними союзниками Чеської Республіки. Це і Велика Британія, і Франція, і Німеччина, або США, сказав міністр закордонних справ Ян Ліпавський. І побажав послу багато сил у цій складній місії. Попередник пана Коштовала, Вітеслав Півонька, був відкликаний з посади, бо останні понад два роки фактично перебував у Празі на знак протесту проти вторгнення РФ до України. Нагадаємо, що лише рік тому президент Чехії Петр Павел не бачив сенсу в поверненні посла до Росії. Ну, ось такі певні зміни.